Цьогорічний урожай цибулі, висококласні саджанці, аграрії Полтавщини. З вами Куркульські вісті і я їх ведуча Тетяна Шапіро. Попри несприятливі умови, загальний стан полів цибулі в Україні цілком задовільний. Директор компанії «Агроаналіз» Вадим Дудка повідомив, ранній посів – це агротехнічний прийом мінімізації пошкоджень цибулі сезонними хворобами. Особливих проблем з розповсюдженням шкідників чи захворювань в професійних господарствах нема. Це доводить, українські фермери зробили висновки з отриманого в попередні сезони негативного досвіду та змінили підхід у вирощуванні. 1 серпня презентували новітню біотехнологічну лабораторію європейського зразка у Луцьку. Використовуючи технології мікророзмноження рослин методом інвітро, лабораторія вирощує саджанці лохини, чорниці, полуниці, жимолості декоративних рослин. За словами науковців, завдяки цьому посадковий матеріал набуває високої якості і позбавляється хвороб. Саджанці захищені від вірусів, бактерій, бактеріального раку і навіть мікоплазмної хвороби. Мають високий ступінь приживлюваності, однорідність розвитку, довговічність, швидкий ріст, розвиток і підвищену морозостійкість та врожайність. Нагадаю, у Волинській області вже працює подібна лабораторія в галузі картоплярства, де вирощується понад 100 сортів картоплі. Аграрії Полтавщини планують стати лідерами у збиранні врожаю. Детальніше у сюжеті. Аграрії Полтавщини упевнені, область буде з хлібом і знову вийде в лідера за збиранням урожаю. У фермерському господарстві дослідне обробляють землю за системою no-till. Не орють землю після збирання врожаю, а покривають її поживними рештками і сіють іншу культуру. На полях, де прибрали озимий ячмінь, вже посіяна гречка. Нещодавно приступили до збирання озимої пшениці. У товаристві «Рост-Агро» займаються насінництвом. В основному вирощують кукурудзу, горох і сою. Продовжують збирання врожаю. Важливою складовою аграрного комплексу Полтавської області є сільсько господарські кооперативи. Представникам таких формувань область надає активну підтримку. 1 серпня на полях фермерського господарства Аделаїда на Житомирщині невідомі намагалися зібрати урожай. Голова господарства Аделаїда Сергій Рибалко повідомив, комбайни супроводжували близько 15 молодиків спортивної зовнішності. За словами фермера, поліція швидко прибула на місце злочину і зареєструвала заяву про викрадення врожаю. Правоохоронці зупинили комбайн, але вирішили залишити його на полі. Новоград-Волинська райдержадміністрація отримала від Аделаїди всі документи на землю і вирішує питання щодо прав оренди. Тим часом правоохоронці відкрили провадження про розкрадання і збиток на 170 тисяч гривень. Аделаїда втратила доступ до свого врожаю і не може продовжувати збиральну кампанію. Агроекспедиція «Соя-2017» стартувала на спекотній Тернопільщині. В перший день команда агроекспедиторів відвідала South Bear Holdings та корпорацію «Агропроцервіс». Прогнози врожайності від експертів, оцінка нинішнього стану посівів та порівняння особливостей французької та української технології вирощування сої детальніше на kurkul.com. З вами були Куркульські вісті. До зустрічі!